потом мне мама и тату сказали, что в Украине началась война. Я прокинулся від вибуху. Це сталося 24 лютого. Коли я став, я почав дуже швидко збиратися, бо мені було дуже страшно. Сталося від звуків вибухів та ракет. Я пішов до мами, щоб спитати. Вона сказала, що почалася війна. Була сирена та вибухи. Я була дуже налякана. Про війну я дізнався 24 лютого зранку від мами. Спочатку було непорозуміння, а потім страх і переживання. Вранці 24 лютого мене розбудила сестра. Я прокинулася і почула сирену. Я вже зрозуміла все. Адже в школі нас підготували до найстрашнішого дня. Це були страшні відчуття. Захищаємо нашу державу. Ніч буде важко. Дуже важко. Але буде рано. Дякую за перемогу. Українські солдати, я вас люблю. Хай в Україні не буде мир. Я бажаю тобі сили. Бажаю, щоб ти залишився живим. І бажаю тобі з перемогою, щоб ти повернувся до своєї сім'ї. Ми на вас чекаємо. Дякую, солдати, за те, що захищаєш нас і нашу країну. Дякую за нашу безпеку, за те, що воюють на межі неможливого. Я вірю, що ми переможемо. Дякую за захист, дякую за мужність, дякую за героїзм. Повертайтесь живими, перемога буде за нами. Я хотіла б сказати йому величезне дякую за те, що оберігає нас від цих спецоперацій. Хай надалі охороняє наш спокійний сон. Низький йому клін.